27 травня відбулося нагородження переможців патріотичного конкурсу «Олександрія – моє рідне місто». Конкурс організували працівники телеканалу «Контакт ЛТД», газети «Городський кур'єр» та міського порталу «Олександрійські новини». Газета «Городський кур'єр», телерадіокомпанія «Контакт ЛТД», Олександрійський міський портал «Олександрійські новини» постійно звертають увагу на патріотичний рух, на те, що ми повинні любити свою батьківщину і виражати це в своїх творах, своїх висловлюваннях, своїми громадянськими вчинками. І ми хочемо, щоб діти Олександрії, щоб підростаюче покоління олександрійців були патріотами. Саме для цього ми цей конкурс організували, провели і будемо проводити далі, тому що ми вважаємо, що виховання патріотизму, воно повинно проводитись всіма засобами, всім, що доступне, і це дозволить зберегти цілісність нашої держави, це дозволить підняти рівень нашого міста, це дозволить врешті згадати, що всі ми олександрійці, всі ми єдина громада, яка може досягати певної мети. І головне, що ми любимо своє місто, що ми любимо свою державу, свою Україну. Конкурс, приурочений до Дня міста Олександрія, тривав півтора місяці. За цей час до редакції надійшло більше 40 робіт. Найкращі художні твори та малюнки розміщувались у газеті «Городський кур'єр» та на сайті «Олександрійські новини». Члени журі зізнаються, що було важко обрати переможців, адже дитячі роботи були щирі і написані та намальовані від серця. Як завжди в таких випадках, мені як члену журі було надзвичайно складно визначати переможців. Адже творчість та особисте бачення світу неможливо оцінити якимись балами. Але разом тим, кожна надіслана робота, вона є шедевром, який заслуговує на окрему увагу. Але все-таки конкурс є конкурс, а тому мають бути переможці. Особисто я обрав переможців, роботи яких мене вразили найбільше, не вдаючись до якихось логічних роздумів чи аналізу. Мені дуже приємно усвідомлювати, що в нашому місті проживає велика кількість талановитих дітей, які не гають свій час за сидінням в соцмережах, а активно розвивають свої творчі здібності. Тому бажаю їм і надалі розвиватись, приймати участь у подібних конкурсах та невпинно йти до перемоги. Журі обрали 4 переможців конкурсу – 2 у номінації «Художній твір» та 2 у номінації «Малюнок». Діти отримали гарні в'язані іграшки з рук олександрійської майстрині, чиї роботи відомі не лише в Україні, а й за її межами. Слід зазначити, що майстриня зв'язаних іграшок Вікторія Косяк не вперше бере участь у патріотичних конкурсах, організованих нашою медіагрупою. В наше время я считаю, что эти конкурсы просто необходимы, хотя бы чтобы для того, чтобы дети чувствовали, насколько это нужно для них самих, для формирования их личности, потому что если не было бы таких конкурсов, возможно, ребенок даже не открыл в себе те качества, что я умею написать, я умею нарисовать, я что-то умею, я что-то значу в этой жизни. Вот мне кажется, это очень важно. На переможців ще чекали подарунки від директора творчої майстерні «Щастя в подарок» Вікторії Пегарькової. Вона подарувала дівчатам пам'ятні сувеніри, оформлені власними руками. Очень рада в очередной раз принимать участие в этом конкурсе и поздравить деток, победителей этого конкурса. Очень рады, что много талантливых детей в нашем городе, и я думаю, что это надо поддерживать и всячески поощрять. Ну и, как всегда, мы желаем жителям нашего города счастья с утра и до вечера. Від медіагрупи переможці отримали подяки та ігри, які допоможуть розвивати здібності дітей та будуть хорошим приводом зібрати родину за спільним столом. Але це був не останній сюрприз для призерів. Їх вразили неймовірно красиві композиції з повітряних кульок від директора аеростудії «Волшебний мір шаров» Оксани Шаповал. На жаль, аеродизайнер не змогла приїхати на нагородження через щільний робочий графік, але подарунки передала своїй колезі. Я хочу подякувати своїй мамі за те, що вона платить за моє навчання у школі мистецтв. Також хочу подякувати організаторам конкурсу за те, що дали змогу проявити свою творчість не лише у школі, а й на рівні міста. Також хочу подякувати своїй вчительці Наталі Миколаївні, що допомогла мені виграти конкурс, та друзям, які підтримували мене. Віринея Моногарова зобразила Олександрію у майбутньому і перемогла у номінації «Малюнок». А Каріна Володько написала про своє щасливе дитинство в Олександрії і здобула перемогу у номінації «Художній твір». Я дуже рада, що перемогла у цьому конкурсі. Це моя маленька перемога. Моя дитяча мрія була професія журналіста. Це мій крок до моєї мрії. Я
Я ціню, що журналісти Олександрії оцінили мою роботу. Я їм за це дуже вдячна. У номінації «Художній твір» перемогла Юлія Ткаченко. Дівчина навчається у 10-му А-класі Олександрійського колегіуму. У вільний час відвідує заняття в модельній агенції «Ольга». Дізнавшись під час занять в модельній агенції про конкурс, я одразу зрозуміла, що обов'язково повинна прийняти участь, адже це мій шанс. Незабаром, надіславши листа на електронну адресу, Надія не покидала мене. Приємною звісткою стало те, що я зайняла призове місце. Я була дуже рада. І після цього зрозуміла, що навіть якщо шанси на перемогу мізерні, обов'язково потрібно використовувати свій шанс. Наймолодша серед переможниць – Анастасія Білоконь, їй 11 років. Настя навчається у гімназії імені Тараса Шевченка та відвідує образотворчий відділ школи мистецтв. Вона здобула перемогу у номінації «Малюнок». Хочу подякувати своїм батькам за те, що вони дають змогу навчатися у закладі. Мої вчительці по малюванню Наталії Миколаївні за її допомогу та навички, які я отримую на малюванні. Та газеті «Городський кур'єр» за підготовлений конкурс. Сподіваємося, що це не останні успіхи наших переможців. Запрошуємо глядачів та читачів газети «Городський кур'єр» надсилати нам свої листи і малюнки поза конкурсом і виявляти свою любов до Олександрії і України у будь-який час, адже наша сила у єдності.